Усім привіт! Сьогодні будуть розмови на дивані. І я хочу розказати вам про свій девайс килимок для бісеру. Він в мене вже давно, але користуюся я їм не часто. А чому? Зараз все розкажу. Зазвичай я в'яжу на отакі старенькі подушечки. Я вибачаю за її зовнішній вигляд, але вона вже просто не відпирається, вона дуже зручна, тому що я роблю це на колінах в себе. В мене немає робочого місця, на жаль. Ось, і я вже так звикла. Але я, звичайно, пробувала різні варіанти, і в Аврорі я купувала такий килимочок, бісер все одно скочується. І ось вирішила я на Аліекспресі замовити такий чудовий килимок. Ну, що я можу сказати? Користуюся ним не часто, тому що він мені не дуже зручний. Значить, будемо говорити за його переваги. Так, зручно, що тут, бачите, такі поля є. Тобто бісер, якщо розсипається, він не висипається, як в мене буває з подушки, з краю і скочується, і мені потрібно шукати. Тут є такі бортики, будемо казати, да? За які бісер не викочується. Раз. По-друге, комірочки для різних кольорів, так само дуже зручно собі бісер розташовувати по цим коміркам. І взагалі-то, що мене привабило в цьому килимку, перш за все, це оці комірочки і літери. Чого? Якщо ви дивились мій канал або бачили мене в інших соцмережах, я в'яжу доволі великі вироби. Це великі сумки, там, де такий візерунок, де в мене кольорів 20 і більше. І, звичайно, що ці відтінки всі запам'ятати важко. Я завжди, от як ці купочки з бісером складаю, коли набираю на нитку, я їх нумерую. От, А, Б, С, Д, по кольорам. І так мені зручно. А тут Евріка. Мені цього не треба робити, кожна комірка має якийсь свій номер, просто собі там на папірці я можу виписати і знати, там, якому кольору відповідає яка буква. А тут вже все так гарненько складено. Але, бачите, не знаю, чому так не продумано, але ці літери темні, і вечором, звичайно, що їх так погано видно, напружуються очі, і це є незручним. В чому недоліки для мене? По-перше, сюди вміщується небагато бісеру, оскільки я вже казала, що в мене є такі великі проекти, там, де треба дуже багато бісеру, і, чесно кажучи, я відволікаюсь, коли там він закінчується, його потрібно весь час досипати. Разом з тим, коли лишається всього декілька бісеринок, їх незручно збирати. Добре, що в мене є нігті, інколи нігтями допомагаю. Так, до речі, забула сказати, до цього килимка є лопаточка. Можна це лопаточкою робити, коли 2-3 бісерини, навіть це незручно. І вони всі, бачите, до краю зазвичай підкочуються і починаю оце нігтями їх виймати. А якщо б вони, наприклад, були просто на прямій поверхні, я собі пальчиком зібрала, або навіть тою лопаткою, і собі веду, скільки треба, набираю і висипаю. А тут, не дуже зручно. Це перший такий момент. І незручно те, що я набираю довгою голкою. Того, що я в'яжу, а не плету. Майстрині, які там прикраси якісь роблять, там бісер, гердани, там якісь сережечки, в них в рядку скільки там може бути бісер. Я не в курсі, я не займаюся цим, умовно, там 20, так? І там невеличкою голкою, наскільки я бачила, дівчата це роблять в інших соцмережах, там набрали скільки треба собі, все, і вони вплітають. У мене ж голка ось така. І в мене інколи ряд може там до 300 бісерин, а то й більше складати. Це тільки один рядочок. І мені такою голкою досить незручно набирати в маленьких таких комірочках, тому що коли я там багато-багато набираю,
І коли я знов отак нахиляю, і весь цей бісер скочується по голочці вниз-назад. Тому, а малесенькою набирати, то це дуже довго буде. З іншої сторони, тут ми бачимо більше поле таке, да, можна сказати, простір. Тут уже начебто легше голкою набирати. І ще плюс такий, що тут така поверхня, що дійсно голка не чіпляється за оцей ворс. Бо в мене ще є килимочок такий, я спеціально замовляла в інтернет-магазині пряжі, і бісер там є. Я так раділа, але буквально там, не знаю, з другого використання оцей ворс почав весь підніматися, іголка постійно чіпляється, застрягає, бісер розсипається, і він в мене лежить без діла, той килимочок. Хоча він дуже симпатичний на вигляд. Ось. Тут же ж перевага, да, що тут ніщо ні за що не чіпляється, і така поверхня, що бісер, не зовсім не розсипається, але, в принципі, тримається докупи. Але є і мінус. Коли я набираю бісер голочкою, там підвигаю, і виходить, що голка його штовхає, і він отак от розсипається по всій поверхні. Це не є зручно. І наскільки я зрозуміла, чому так відбувається, тому що цей килимок має повністю рівну поверхню. А, наприклад, коли я працюю з подушкою, я отак пальцем зробила собі вм'ятинку. І бісер, він, в принципі, більш зсипається всерединку, і йому немає можливості розсипатися. Він тримається здебільшого вкупі. А тут десь там голочкою подвинув бісер, бачите, все, і він весь розсипається по полю. І от починаєш його збирати. Якби це було, наприклад, мені там в рядку 10 бісерин, там 2 з них, наприклад, оці зелені, я там набрала, 2 підхопила, далі якісь там набираю, можливо, це б і було зручно. А коли мені треба, в даному випадку, я зараз набираю 750 з чимось бісерин. Ви ж розумієте, от сидіти і це робити, а потім збирати ще по всьому периметру бісер, така собі справа. І насправді частину бісеру на виріб, який я зараз в'яжу, я набирала з подушки. А це вже спеціально дістала килимочок, щоб відзняти вам відео і розказати, що до чого. Тож мені буде цікаво, дівчата, чи ви використовуєте такі килимочки, чи ні, чи вам зручно, чи ні. І лишайте свої коментарі і напишіть, чим ви займаєтеся з бісером, ви щось плетете, чи, можливо, в'яжете так само, як я. Мені дуже цікаво поспілкуватися на цю тему, тому що ми постійно щось шукаємо, якісь нові гаджети, як я кажу, якісь нові такі речі, інструменти, які будуть нам полегшувати в'язання. Ось. А мені ще вдвічі трішки складніше, того що, поки що не знаю майстрині, які в'яжуть такі ж речі, як і я, і мені, по суті, нема з ким поспілкуватися на цю тему. Того мені буде цікаво дуже, що ви розкажете. І я бачила на Аліекспресі, там є різна конфігурація, будемо так казати. Є килимочки, які вертикально розташовані. І оці комірочки, наприклад, з лівої чи з правої сторони в рядочок, тут вже велика частина килимка. Є так, що щось по кругу, здається, є в декілька рядків. Тобто різні. І я ще так захопилася, зраділа, що така зручна штука, що я зможу, ой, класно, мені полегшить життя. Добре, що купили тільки один, щоб хоча б спробувати. По суті, він в мене лежить, я майже ним не користуюся. І користуючись нагодою, хочу вам трішечки показати, що я зараз в'яжу. Це браслет. Зараз в мене колекція браслетів в роботі. Це перші мої браслети. Ось зараз. І взагалі я полюбляю
Ну, такі темні кольори, у мене все в таких кольорах, а це такий зелененька палітра вперше, така зелена з жовтим. Мені вже подобається вона поєднання. Бачите, така саяка. Дівчата, буду рада вашим коментарям. Можливо, ви щось порадите і якусь ідею мені підкинете, як ви працюєте. Оскільки в мене немає робочого місця свого, на жаль, я про це тільки мрію. Тому працюю на дивані, на колінах. І для мене найоптимальнішим варіантом залишається звичайна моя старенька подушка. Але, можливо, ви підкинете якусь ідею. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока!